Друзі, всім привіт! Відео про те, як мінімалізувати кількість багів в ігрі S.T.A.L.K.E.R. 2. Дивіться, а тепер ще один баг, який стосується... Зараз я відкрию комп'ютер, який стосується блимання текстур. Зараз я вставлю в це відео фрагмент, як він виглядає. Він мене просто вбивав. Просто вбивав. Я хочу показати, як його вирішити. Дивіться, заходимо в комп'ютер, на диск C, користувачі, ваш користувач, потім у вас має бути параметр включений, щоб показувати невидимі приховані папки, тобто add app data. Тут є local і тут шукаємо папочку S.T.A.L.K.E.R. 2. Я її видалив, після цього я перезайшов в гру. У мене все було добре з текстурами. І навіть деякі інші проблеми пропали. Так що це теж допомагає. Після видалення цієї папки у вас налаштування графіки там зіб'ються і все це. Сохранявки у вас нікуди не дінуться. Я перевіряв уже це. І до речі, в кого була, може бути така проблема, як у мене, а саме, взагалі не зберігаються налаштування інтерфейсу. Ось цей файлик. І тут лише читання, забрати галочку і зберегти. Після цього у вас гра буде зберігати налаштування. Дивіться, ще у вас можуть виникати графічні баги, пов'язані з драйвером. Для S.T.A.L.K.E.R. 2 вийшов окремо новий драйвер. І дивіться, в чому прикол. Я його вставив, в мене було більше проблем, чим з попереднім. Тому я відкатив до попередньої версії. Можете в гуглі просто ввести типу драйвер і назву вашої відеокарти. Відеокарта в мене 4060 Ti. Я поставив попередній драйвер і в мене працює трошки краще. Так що це теж може бути. Потім так само DirectX може вас визивати проблеми. Теж ви це можете обновити його. А так в основному це більше всього, що все, що ви можете зробити. Ну і звісно, налаштування гри. Ви маєте обов'язково передивитися їх і перепробувати різні сценарії. Це теж може в деяких випадках вам допомогти.